Довгоочікувана подія в Краматорську. Там урочисто відкрили льодову арену, на якій проводитиме свої матчі хокейний клуб «Краматорськ». До цього весь сезон підопічні Павла Мікульчика у Дружківці користувалися гостинністю Донбасу і приймали гостей на Альтаїрі. Нова домівка Краматорська розрахована на 430 глядачів. Тут також будуть проходити сеанси масового катання і працюватимуть секції хокею та фігурного катання. З цією подією краматорців вже привітав президент ХК «Донбас» Борис Колесніков. Сегодня большое событие в жизни нашей страны. В Краматорске открылась новая ледовая арена, которая, безусловно, привлечет юных спортсменов, их родителей, любительские хоккейные команды к тому, чтобы в этом прекрасном виде спорта было больше участников. Не нужно забывать, что в Краматорске в простой шахтерской семье родился Виктор Жлуктов, олимпийский чемпион, легенда нашей страны. Поэтому дерзайте, вы обязательно добьетесь успеха. Ну и отдельное спасибо, конечно, хочется сказать Павлу Кириленко и его команде, которая смогла осуществить этот проект. І відразу після урочистого відкриття арени Краматорськ провів на ній свій перший поєдинок проти Білого Барсу. І Млинець вийшов зовсім не гливким. На 14-й хвилині першу в історії арени закинуту шайбу записав на свій рахунок Гліб Кривошапкін. За 4 секунди до кінця стартового періоду гол Близнюк, щоправда, за чисельної більшості, забив Олександр Большаков. У другому періоді глядачі побачили ще 3 шайби, 2 з яких залетіли у ворота гостей. А в заключній частині гри господарі закинули ще раз. 5-1, 6 з 6 перемог Краматорськ над Білими Барсами в сезоні. Емоції тільки положительні. Наконец-то, як ви говорите, дождались своєї арени, своїх болельщиків наконец-то побачили. Сьогодні як-то було не дуже багато, але я сподіваюся, що в следующій ігрі вони прийдуть більше і будуть також підтримувати нас. Я ігрою з зберіганням доволен, да? Ми створювали моменти, ми просто не забивали. Да? І команда противоположная, она, конечно, уровень мастерства выше. И, естественно, она смогла реализовать и свое преимущество, и проявилось это мастерство именно забитые шайбы. А достроковий переможець регулярного чемпіонату Донбас ледь не поступився аутсайдеру Крижаним Вовкам. Наприкінці першого періоду кияни після точних китків Орлова та Анкудінова вигравали 2-0, причому другу шайбу закинули у меншості. На початку другої третини гості їх наздогнали, але скоро Вовки знову вийшли вперед. І рахунок 3-2 тримався аж до середини заключної 20-ти хвилинки. А там впродовж 2 хвилин Карамнов і Туркін вивели вперед вже Донбас, а за 10 секунд до фінальної сирени Мільохін вразив пусті ворота. 5-3. Не знаю, что произошло, но будем разбираться с ребятами. Конечно, так нельзя выходить не готовыми. Но самое главное, это продолжали сражаться, выиграли игру. Но так нельзя выходить на игру, конечно, не настроенные. Ребята старались, выложились полностью. Немножко где-то не хватило. Но, в принципе, игра хорошая, было желание, хотели выиграть. Поэтому, ну, наверное, такой хоккей интересный получился. Отож, Донбас не простою перемогою, але підкріпив своє дострокове перше місце в турнірній таблиці. Краматорськ скоротив відставання від Сокола до 3 очок. Але сьогодні кияни спробують його знов збільшити до 5. О 18:00 на сайті X-Sport.ua дивіться пряму трансляцію їхнього матчу з Маріуполем. А о 13:00 також на сайті наживо гра Кременчук-Дніпро.